20.30 на годиннику. Про новини п'ятниці у цьому випуску. Спочатку коротко. Ухвалено бюджет області 2020. Чому він на кілька мільярдів гривень менший за цьогорічний? Суттєво зменшені трансферти з державного бюджету, але це не пов'язано з їх взагалі зменшенням. Винагорода за працю. Які у міськради плани на заохочення міськолови Черкас та на що він витратить преміальні? Я відверто скажу, це виключно плани депутатів. Англійською навчать американка й українка в Червонослобідській школі. А як учням такий тандем? Ми стали більше розмовляти з акцентом і ми дізналися більше слів. Держава проспонсорувала нове обладнання для черкаських спортсменів. Чи задоволені вони? Непогані бар'єри, якби сучасні, ну, достатні для занять дітей, для занять професійних спортсменів. Два мільярди 900 тисяч гривень – такий бюджет регіону на 2020 рік. Його ухвалили сьогодні депутати Черкаської облради на сесії. Рішення підтримав 51 обранець із 62 присутніх. Кошторис наступного року менше від цьогорічного на 4,5 мільярда гривень, говорить директорка департаменту фінансів облдержадміністрації Наталія Кравченко. Додає, це спричинено тим, що наступного року частина держсубвенцій не надходитиме до місцевого бюджету. Він відрізняється від бюджету минулого року, 2019 року, тим, що перше, суттєво зменшені трансферти з державного бюджету, але це не пов'язано з їх взагалі зменшенням, а пов'язано з тим, що ці трансферти будуть безпосередньо вже йти з державного бюджету до одержувачів коштів, минуючи місцеві бюджети. Це спрощує механізм отримання цих пільг і субсидій, і допомог сім'ям з дітьми, зокрема. Далі це те, що в нас новація та, що з 1 квітня 2020 року заклади охорони здоров'я вторинного і третинного рівня переходять на фінансування через Національну службу здоров'я. Зі слів Наталії Кравченко, бюджет 2020-го збалансований і в ньому передбачено гроші для забезпечення діяльності усіх установ і закладів. Бюджетні установи комунальної власності, тобто бюджетні установи комунальної власності і заклади не забезпечили для їх функціонування. 200% премії за високі досягнення у праці пропонують виплачувати міському голові Черкас Анатолію Бондаренку протягом 2020 року депутати міської ради. За це вони мають проголосувати на сесії 24 грудня. Чи є підстави для такого преміювання та як це відіб'ється на бюджеті міста, дізнавалася Юлія Норовкова. Проект рішення про преміювання у прийдешньому році міського голови Черкас Анатолія Бондаренка розміщено на сайті Черкаської міської ради. Один з його підписантів – директор департаменту управління справами та юридичного забезпечення Юрій Гончар. Здійснювати щомісячне преміювання в розмірі 200% посадового окладу, так як у нього у заступники отримують. А ще надати допомогу матеріальну та на оздоровлення у розмірі середньомісячної зарплати. Також документ передбачає виплати у 100% посадового окладу за високі досягнення. У праці. Міський голова, в свою чергу, відповідно до своїх посадових обов'язків, да, він підписує нормативно-правові акти, це рішення виконавчого комітету, рішення Черкаської міської ради, ну і інші там розпорядження. Аби міський голова отримував премію, документ мають підписати депутати. Анатолій Бондаренко каже, що прийме будь-яке рішення сесії. Я відверто скажу, це виключно плани депутатів, тому що була така ситуація, що міський голова міста Черкаса півроку не отримував премії, а отримав просто на рівні простого спеціаліста заробітну плату. І це виключно компетенція депутатів. Зараз там 200, ну це на рівні начальника відділу, це їхнє бачення. Буде премія, значить буде. Я її буду знову витрачати на мистецькі проекти, так як витрачаю зараз. На мурал, на художників, на зібрання інших. Не буде премії, значить буде так, як буде. 21.03.2019 року Черкаська міська рада відповідно до своїх повноважень визначила йому 380%, за що було проголосовано більшістю депутатів. От і на протязі цього року він отримав таку, ну, такий відсоток. На 2020 рік міськрада передбачила 2 мільярди 700 мільйонів гривень у проєкті бюджету Черкас. Для міста премія міського голови у 200% не критична, розповідає учасник громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети Артур Чемирис. Це все-таки відповідальна посада, яка передбачає там відповідальні якісь ризики, щоб їх збалансувати, компенсувати, потрібно гарна винагорода праці. Але в той же час це має бути якась зрозуміла, адекватна система там виплати цієї заробітної плати, а не якісь там незрозумілі преміювання за незрозуміло що. Тому мають бути якісь
прийняті зміни до закону про те саме там місцеве самоврядування, щоб все-таки, якщо людина заслуговує на заробітну плату, то саме заробітну плату в відповідному розмірі вона й отримує. Голова бюджетної комісії міськради Юрій Трянкін вважає, бюджетні кошти варто економити, тому пропонує зменшити відсоток преміювання черкаських посадовців. Ми проаналізували премії, проаналізували заробітні плати. І я вважаю, що вони є завищеними на ринку праці. Торік Анатолій Бондаренко задекларував 744 тисячі 564 гривні заробітної плати. Інших прибутків міських голова не вказує. Постановою Кабміну оклад міського голови затверджено у розмірі 14 тисяч 500 гривень. Юлія Неровкова, Федір Коцаб, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Усі гральні заклади в Україні мають бути закриті. Так сьогодні вирішив уряд на позачерговому засіданні. Своєю постановою він забороняє займатися гральним бізнесом під виглядом діяльності державних лотерей. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков дав доручення правоохоронцям припинити роботу гральних закладів до 16-ї години. За словами речника управління Нацполіції області Дмитра Грищенка, у Черкасах наразі всі гральні заклади закрито, їхню кількість він не називає. На території Черкаської області працюють мобільні групи, до яких входять оперативники, слідчі та співробітники управління стратегічних розслідувань. Загалом на території області створено 10 таких мобільних груп. За час відпрацювання вже вилучено комп'ютерну техніку та інше майно на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Також окремі такі групи створені в кожному відділі та відділенні поліції. Потрібно закривати, спускають всі свої гроші. Хоча з другої сторони, зараз в інтернеті повно таких ж самих ігрових казино онлайн, туди можна зайти і так само програти всі гроші. Я б закрила усі. То, що вони роблять, бійку, вони шкодять людям. Коментарі власників та працівників гральних закладів отримати не вдалося. Усі три гральні заклади у середмісті Черкас, до яких навідалася знімальна група Суспільного, були зачинені. Партнерське викладання англійської мови практикують вчителі іноземної із волонтеркою Корпусу миру Раїсою Алстот у Червонослобідській школі номер 1. Дівчина до України приїхала 3 місяці тому зі штату Флорида. Про особливості викладання англійської мови за участі двох вчителів на уроці та про що розповідає волонтерка школярам, розкаже наша Ірина Філенко. Міс Рейс, how are you today? I'm wonderful because I'm happy. Це волонтерка Раїса Алстот та вчителька Світлана Кузькіна проводять урок англійської у 7-му класі Червонослобідської школи номер 1. Світлана пояснює, робота на уроках із носієм мови стала для неї викликом та безцінним досвідом. Дуже цікаво і діткам, так як на уроці не одна вчителька традиційно, а дві вчительки. І ми можемо разом приділити більше увагу кожній дитині, допомогти, підказати. Ми вчимося одна в одної, і це круто. Учні 7-го класу на цьому уроці вивчають тему «Корисна їжа» і діляться враженнями від навчання за участі волонтерки. Ми стали більше розмовляти з акцентом і ми дізналися більше слів і розмовної лексики. Тому що ми почали з нею розмовляти, і ми зрозуміли, який в неї цікавий акцент, і якось зразу захотілося поїхати в Америку, там подорожувати. Вона розказувала трішки про свою сім'ю, як там їй живеться у Флориді. Ну, урок проводиться добре, нам цікаво. Бувають, наприклад, ось дошка інтерактивна. Рейс допомагає трьом вчителям англійської і на тиждень у неї 18 годин іноземної з 6 по 10 класи. Подорож в Україну стала для дівчини 22-ю країною. Дівчина ділиться думками про своє перебування у Червоній Слободі. Мені дуже подобається жити у Червоній Слободі. Вона дуже маленька, і я зазвичай зі своїми студентами зустрічаюся у гімнастичному залі. Я проводжу грудки для учнів і на День подяки приготувала традиційний кукурудзяний хліб. Мені сподобалась українська кухня, особливо страви, які готує жінка в сім'ї, де я живу. Подобається капуста і вареники. Директор школи Анатолій Самохотов розповідає, вперше до їхньої школи служити приїхала волонтерка Корпусу миру 4 роки тому. Додає, що до цьогорічного приїзду Раїси готувалися і працювали командою. Ми є інноваційним навчальним закладом. У нас на одному з найперших місць стоїть міжнародна співпраця. Для нашої школи це є величезний плюс, що у нас працює волонтер Корпусу миру. Учні отримують величезне задоволення, тому що вони мають змогу спілкуватися з носієм англійської мови. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
15 новорічних ялинок із бісеру представили люди з інвалідністю на виставці у Черкасах. Протягом 3 місяців їх навчала черкащанка Тетяна Волочай. Заняття проходили двічі на тиждень у Центрі реабілітації та соціалізації людей з інвалідністю «Перспектива». За словами майстрині, роботу планує продовжити і до початку весни запланувала нову виставку. Люди мають дуже складну форму інвалідності, як ви бачите, переважно на візочках, але вони дуже талановиті. І навіть для мене, для людини, яка не має фізичних вад, зробити таку ялинку з манюсінької бісеринки – це було складно, а для них це надзвичайно складно. Я позиціонувала це як арт-терапевтичні заняття. Тобто ми працювали і створювали і вирів, і також ми намагались розвивати дрібну моторику рук. Мені здалося, що робити звичайну зелену ялинку під Новий рік – це якось банально, а золота ялинка, мені здалося, що вона додасть святкового настрою. Це мені дало впевненість в тому, що я щось можу зробити, і це мені дало стимул із-за того, що я розуміла, для чого я це роблю, для того, щоб людям дарувати святковий настрій. Для мене це було також перевірка моєї мілкої моторики, наскільки я можу працювати, і, як бачите, вийшло начебто непогано. Ну, дало впевненість, в принципі, в тому, що щось можу зробити. Ну, хоча було трохи і нелегко, тому що бісер трохи мілкуватий, тому був трошки страх в тому, що щось не вийде, але вийшло і додало впевненості, що можна з бісером далі працювати, він не кусається. Черкаські спортсмени провели перше тренування на новому обладнанні у спорткомплексі «Манеж». Зі слів начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту в області Максима Зеленського, придбали його за гроші з державного бюджету. Як тренувалися веслувальники, дзюдоїсти та легкоатлети, бачила Олена Нечитайло. Що саме головне знати, що регулюється висота бар'єра. Ось ми бачимо кнопочки, на які ми натискаємо. Ми їх можемо як опускати, так і підіймати до висоти 107 см. Оцю висоту давають вже дорослі чоловіки на змаганнях на дистанції 110 метрів з бар'єрами. Я думаю, високо так підійшовши, уявивши, що їх можуть бігти. Найнижча висота, відповідно, для дитячих вікових категорій юнаків, для дівчат, ось така висота. Про своє тренування розповідає майстер спорту України з легкої атлетики Павло Фінашкін. Непогані бар'єри, якби сучасні, ну, достатні для занять дітей, для занять професійних спортсменів. Своє тренування проводить на новому килимі дзюдоїстка Анастасія Сапсай. Пояснює, які вправи сьогодні відпрацьовує. Все, як завжди, стандартне тренування. Ми проводили розминку, потім робили певні китки в партері, не китки, вибачте, певні відпрацювання в партері, а також пробували робити саме китки в стійці. Нічого не ми не стали робити щось нового, ми вирішили випробувати його саме так, як ми тренуємося завжди. Поруч на локації тренується золотий призер юнацьких Олімпійських ігор 2018, веслувальник Іван Тищенко. Каже, для них придбали 5 тренажерів, які дозволяють займатися взимку. Вони допомагають в зимний період тренуватися так, як на воді, адже цей тренажер є повністю прототип лодки, повністю вся функція, яка виконується в лодці, виконується на цьому тренажері. Також в зимовий період у нас проводиться зимовий чемпіонат України на таких тренажерах. Цей тренажер допомагає для розвитку як силової підготовки, так і фізичної. Тренер Михайло Гуленко розповідає, до яких змагань готуються його підопічні на тренажерах. Буквально через 20 днів у нас буде проходити вже чемпіонат України зимовий на дистанції 5 кілометрів і 2 кілометри на цих тренажерах, по результатам якого буде відібрана команда, яка поїде в Іспанію на підготовку вже до ліцензіонного чемпіонату Європи цього наступного року.
Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту області Максим Зеленський розповідає, обладнання придбали за гроші з державного бюджету. Воно обійшлось в 1 300 000 гривень. Було придбане за кошти субвенції з державного бюджету. Чому саме так? Тому що це дороговартісне обладнання. Одна із умов була його придбання, все ж таки, щоб це спортивне обладнання було відповідно сертифіковано тими спортивними федераціями, в яких його будуть використовувати. Довго радилися з тренерами, підбирали у постачальника, тому що була чітка умова, щоб воно було сертифіковане. Олена Нечитайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини п'ятниці. Дивіться випуск новин завтра о 19:00. До зустрічі.